Щоб обрати найкращий із запропонованих варіантів скульптур, треба прийти в Приморську райадміністрацію. На вулиці Канатна, 134, в 13-му кабінеті можна ознайомитися з макетами проєктів, схемами їхнього розміщення і залишити свій голос-відгук в спеціальній книзі. Серед запропонованих варіантів майбутнього меморіалу – невеликі пам'ятні плити, скульптурні композиції, пам'ятник у вигляді фігури загиблого десантника Сергія Щумакова, великий монумент 27 метрів завдовжки. Всі проєкти представлены под девизом. По положению это девиз шестизначная цифра, которая указывается в правом верхнем углу каждого проекта. Все, кто смотрит проекты и хочет оставить отзыв, они могут ссылаться на эту цифру. В момент объявления результатов работы жюри будут скрыты конверты, будут приглашены все участники на это мероприятие и знаємо, хто автор. Скільки обійдеться реалізація проєкту обраного меморіалу, ще невідомо. Ціну кожного пропонувалося встановити авторам проєктів. Некоторі змогли це зробити, некоторі – ні, учасники, але ці сметы весьма-весьма приблизительны. И к тому же, как я сказал, если мы будем каким-то образом видоизменять общее решение и принимать решение в отношении определенных материалов, то это также существенно скажется на цене. Пока об этом говорить преждевременно. 16 вересня о 3 годині дня журі підсумує результати народного голосування. Переможця обіцяють назвати на початку наступного тижня. Відомо, що за рішенням сесії міської ради майбутній меморіал встановлять на проспекті Шевченка на території Одеської облдержадміністрації, позаду самої будівлі. Івана Дерев'янко, Валентин Блях, «Факти».